У Слов'янську продовжує свою роботу Рада сеньорів. Вивчають проблеми людей поважного віку у віддалених мікрорайонах та обмінюються досвідом з іншими містами України щодо стратегії активного довголіття. Детальніше – далі. У Слов'янську триває робота Ради сеньорів. Напрацьовують перелік проблемних питань. Одне з таких – осередки для людей поважного віку в віддалених мікрорайонах міста, зокрема на Машметі. За словами учасника Ради сеньорів, у тому мікрорайоні є приміщення, яке пустує. Воно знаходиться на балансі управляючої компанії. Вважаю, що до того часу, поки балансоутримувач не зробить в цьому приміщенні ремонт, вже виходячи з наявної реальної можливості міського бюджету, передавати це приміщення або громадській організації, або передавати його в управління одному з комунальних закладів сфери фізичної культури та спорту не є доцільним. Тобто кошти потрібно виділяти з міського бюджету головному розпоряднику управління житлово-комунального господарства, щоб вони через свою організацію ЖЕК номер 4 зробили там ремонт. На даний момент ситуація склалася таким чином, що ті приміщення, які підпали під діяльність грантових проєктів, це знову ж таки «Вік щастя» собі декілька кімнат відремонтував за кошти грантодавців. Також громадська організація «Задзеркалля» написала гранти, там зараз відбувається ремонт за кошти грантодавця. Всі останні приміщення в плачевному стані, тому що ми не можемо витратити жодної бюджетної копійки для того, щоб навіть поміняти там лінолеум. Це зараз така ситуація. На чергове засідання Ради сеньорів запросили також поліцію, аби розповіли про дільничних, які працюють в місті, особливо у віддалених районах Слов'янська. За словами Романа Курського, загалом дільничних 25. Якщо людина не може в зв'язку зі своїм похилим віком, як фізичними вадами, не може прийти на прийом до дільничного, у нас цілодобова є лінія 102, на яку реагують поліцейські, як патрульної поліції, так і наші. І якщо це касається дільничного інспектора, його функціональних обов'язків, то цей матеріал звернення цього громадянина буде передано на виконання дільничному. Учасники ради мають намір подивитися, як живуть люди поважного віку у віддалених районах Слов'янська, тож мають намір проводити засідання на виїзді. Ми запросимо тих дільничних офіцерів, які там зараз працюють, запросимо представників нашої влади, запросимо, поговоримо з людьми. Власне, як вони, які, по-перше, які у них проблеми, і яким саме чином вони хочуть, щоб ці проблеми були вирішені. Триває робота і над розробкою стратегії активного довголіття, рівний доступ до прав та можливостей в Україні. У рамках цієї роботи відбулася фінальна зустріч у Вінниці. Там були представники 4 міст – Харкова, Львова, Вінниці та Слов'янська. Результатами цієї зустрічі стали напрацювання того, що ми зробили, історії успіхів наших можливості, те, що ми зробили впродовж цього проєкту, тому що цей проєкт виконується ще з минулого року, були і проведені фокус-групи, соціальні майстерні для наших осіб похилого віку. Учасники Ради сеньорів працюють над створенням концепції цільової програми. Вона має врахувати потреби людей поважного віку саме Слов'янської громади.